Люди їм вірять, ідуть до них, а вони їх усіх просто обманюють. Це як мишеловка. Вони показали сир, що вам буде страхова виплата, ви захищені. А вони не захищені. 10 років робили регулярні платежі компанії «Новий Дніпро» за гарантію виплати у разі смерті матері, розповідає запоріжанка Наталія Якимчук. Але після смерті застрахованої особи 7 листопада виникли проблеми, каже жінка. По умовам договору треба негайно зателефонувати страхову компанію та повідомити про це. Що я і зробила? Передзвонила страховий агент. Сказала, що мені не треба не визивати не поліцію, ані швидку допомогу, що приїде агент і цим всім займеться. Але я їй сказала, що ритуальна компанія, яка буде ховати мою маму, це не їх компанія. В мене є інша компанія. На що зразу змінився тон, вона почала мені погрожувати і сказала, що тоді ніхто нікуди не поїде. Наступного дня пані Наталю запросили до приміщення компанії для зустрічі із страховим агентом. Це була не страхова компанія, це був якась була ритуальна служба, бо там вивіска пам'ятники, стоять хрести, стоять вінки і маленькі закапели, куди приїжджає оця страхова агентша. У приміщенні, що розташовано за адресою вулиця 8 березня, 78, Наталію Якимчук двічі змушували підписати акт, у котрому вона відмовляється від співпраці з страховою компанією через ненадання доступу до тіла покійної. Я хотіла цей акт вийти на вулицю і дати показати чоловіку, з яким я була. Вони мене схопили, підірвався чоловік біля виходу. Скрутив мені руку, вирвав цей акт і за шкірку так от посадив на стул. Мені прийшлось підписати цей акт, але я написала своїм же почерком знизу, що я вважаю потрібним. Я написала, що я йду на співпрацю, що я предоставляю усі документи. Наразі зв'язок із страховою компанією втрачений, каже Наталія. Жінка намагалась передати листа із вимогою отримати обіцяні кошти за юридичну адресу компанії «Новий Дніпро» по бульвару Гвардійському, 153. Двері відвідувачці не відчинили. До нас вийшла жіночка, яка сказала, що вона не уповноважена брати листи і не уповноважена з нами розмовляти. Представників страхової компанії «Новий Дніпро» не було і за іншу адресу, де раніше була Наталія Якимчук. Ми – ритуальна служба від страхової компанії. Тобто, якщо були б поховання, і якщо я була б згодна ховати свою маму через ритуальну службу, то це була б ваша ритуальна служба. А як ваша ритуальна служба називається? ЧППшиня. Наталія Якимчук надіслала листа до страхової компанії поштою. У подібних випадках клієнтам страхових компаній варто завжди користуватись правовою допомогою фахівців, розповів юрист Дмитро Гладкий. Варто звернутись до судових органів з позовом або для компенсації збитків для виконання зобов'язання стороною, яка не бажає виконувати зобов'язання, якщо вчиняються правопорушення, адміністративні або кримінальні, звісно ж, звернутись до правоохоронних органів, бо дійсно бувають ситуації, коли недоброчесні агентства, можливо, шахраї, якщо є такий склад правопорушення, навіть зачиняють людей в офісі, не дають вихід такої людини. І нагадую, що це самостійне кримінальне правопорушення, яке передбачено статтею 146 Кримінального кодексу України, позбавлення свободи пересування людини, викрадення людини, і варто звертатись до правоохоронних органів. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит до керівництва акціонерного товариства «Новий Дніпро», аби з'ясувати причини відмови Наталії Якимчук у задоволенні страхового випадку. Також надіслали запит до Головного управління Нацполіції в області щодо звернень громадян стосовно протизаконних дій зазначеної страхової компанії. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. АТ «Новий Дніпро».